Доброго вечора, шановні пані та панове, в ефірі Донбас Лайф Бондарів, проект, що на боці правди та на вашому боці. Нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, ви в будь-який момент можете долучитись до обговорення, зателефонувавши за номером 050-210-0898. Також можете зайти на нашу сторінку у Фейсбуці, яка називається Live Donbass Live, і там прокоментувати ті теми, які обговорюємо ми, або піднімати власні питання, які стосуються або цікавлять вас. Щоб зайти на нашу сторінку у Фейсбуці, ви можете скористатись QR-кодом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Для цього вам просто необхідно увімкнути додаток, який зчитує QR-коди, та піднести камеру свого смартфону до екрану. Після цього вас автоматично перекине на нашу сторінку у Фейсбуці. Сьогодні до нас у студію завітав громадський діяч Юрій Запрудний. Пане Юрію, вітаю. Також вже зараз з нами на скайп-зв'язку є Яна Любимова, це радниця з питань внутрішньопереміщених осіб, Міністерства тимчасово окупованих територій та Міністерства соціальної політики у Луганській, України у Луганській області. Пане Яно, вітаю вас також. Вітаю вас. Так, тему, яку сьогодні будемо обговорювати, це відсутність права внутрішньопереміщених осіб голосувати на місцевих виборах. Сьогодні, нагадаю, що у Києві відбувався флешмоб, який був присвячений, скажімо так, боротьбі за права виборців і зокрема, внутрішньопереміщених осіб. Ну, от давайте поговоримо про те, чому необхідно надати внутрішньопереміщеним особам право голосувати на місцевих виборах. Що от ви думаєте з цього приводу, пане Юрію? Мене звуть Ігор. Ігор, перепрошую. Так, нічого страшного. По-перше, всі громадяни нашої держави мають рівні права, так? Так. З моменту окупації більш ніж 1,5 мільйона наших громадян були позбавлені того права. Але в мене питання трошки інше. Чому? Питання виборів – це дуже важливе і основне питання в розбудові держави, в всіх тих діях органів влади, які будуть відбуватися на базі того процесу виборчого, який прописаний в Конституції. На превеликий жаль, всі вибори за 25 років незалежної України були такими, що територіальна громада, люди, власники цієї держави не зможуть були проконтролювати цей процес. Так сталося, що виборами користуються ті, хто узурпував нашу владу в державі, порозсаджував в органах місцевого самоврядування, в Верховній Раді, поробивши свої політпроекти і порозсаджував там керованих людей, які використовують нашу публічну власність, державну власність нашу, в своїх корисних цілях. Це так звана система, її називають система псевдоолігархат, олігархи. А по великому рахунку, от на базі того, що у нас немає конституційного ладу, що не відбулося юридично зафіксованих територіальних громад, де було б показано, що скільки в нас є, скільки землі, скільки нафти, скільки газу, скільки вугілля. І нема цих папірців, а вся власність відійшла до рук так званих псевдоолігархів. Тому проводити вибори і приймати в них участь, це моя думка, я не бачу сенсу. Нам потрібно встановити конституційний лад. Конституційний лад, а це значить облікувати наше майно. Це по-перше. А потім вже розмовляти про органи влади, які ми повинні утворити, і надати їм повноваження керувати нашим майном.
контролювати ці органи влади. Але що тут якраз постає питання виборів, так? Так, мешканці, які живуть в місті, безпосередньо вони обирають тих, хто в подальшому зможе зробити облік того майна, про який ви кажете, так? І контролювати це, і ефективно ним управляти. Ще за радянських часів, в нас все майно було обліковано. Заводи, пароходи, все, що сьогодні украли, а у всього був хазяїн, це було государство. Если мы вспомним Конституцию СССР, то там было такое понятие, как общенародная государственная собственность. А сегодня у нас собственность, згідно Конституції, це територіальні громади повинні облікувати майно і бути власниками. Тому, якщо нам кажуть, що давайте обирати когось кудись, в якісь органи влади, це не є правильно. Це моя особиста думка. От таким чином. Ну, а все ж таки, от як ви вважаєте, незважаючи на все те, що ви сказали, необхідно внутрішньопереміщеним особам надавати право голосувати на місцевих виборах, чи ні? Ну, це таке ж буде гібридне голосування, як і та гібридна війна, і все те, що роблять на протязі 4 років так звані органи влади, це все гібридні дії, розумієте? Ну, з'явиться цей закон. 1,5 мільйона таких же людей, як я, отримують право проголосувати. А що зміниться? Де буде зміна? Нема фундаменту в державі. У нас нема обліку майна. Кого вибирати? Чим керувати? Хто буде розподіляти наші кошти, землі, гроші? Таким чином. Пані Яно, хочу от вас поцікавитись вашу думку так, з цього приводу. Чи необхідно надавати переселенцям право голосувати на місцевих виборах? І якщо необхідно, то чому? Ну, я от зараз слухала предыдущого спікера і просто удивлена. Один вопрос, а почему нет? Ну, почему нет? Есть ли какой-то ответ вот на этот вопрос? На самом деле, ну, мы сейчас, мне кажется, в студии немножко ушли от вопроса избирательного права переселенцев. И законопроекту 6240 и акция, да, вот год уже он лежит. А на самом деле, ну, очень просто. У нас сегодня, как у переселенцев, две ключевые проблемы. Это вот отсутствие как раз-таки избирательных прав и невозможность выхода из статуса переселенца. Собственно, вот даже тогда, когда ты приобретаешь жилье на территории Украины, и не надо сейчас говорить о людях, которые находятся на оккупированной территории, и, возможно, с ними были бы сложности какие-то с голосованием. Но мы сегодня говорим о тех людях, которые проживают уже 4 года на территории Украины, и они не могут использовать Конституцией данные права. Я вот сейчас пока слушала студию, пыталась найти в интернете количество обращений людей со статусом перемещенных, которые через суд доказывали свои права. Но, к сожалению, такой статистики нет. Ну, это малое количество людей. И вот, Юрий, вы говорите о том, что такие же люди, как вы. Но получается, что с ваших слов я слышу, что сегодня у страны есть более важные проблемы, чем проблемы прав переселенцев. Ну, мне кажется, это немного неправильно. Вот это мое мнение. Пані Яно, а чому необхідно, скажімо так, на вашу думку, вирішувати ось цю проблему, яка виникла, що от переселенці не мають права голосувати на місцевих виборах? Ну, потому что 4 года проживая, мы оплачиваем налоги. Вот сейчас предыдущий спикер говорит о впровадженні реформи децентралізації, то есть сьогодні, которая идёт достаточно интенсивно. И вот я, когда переезжала в 2014 году, и мой супруг, мы были предпринимателями, мы оплачивали налоги. И оплачиваем. А сейчас, когда создаются новые объединенные территориальные громады, сельские, селищные, налоги эти будут идти в громады. Они не все, частично. Но вот возвращаться налоги на нас, как на переселенцев, в виде субвенций в эти территориальные громады не будут. А это образовательные субвенции, медицинские субвенции, понимаете, реформы. Ну, я считаю, что оплачивая налоги, мы и наши дети, в принципе, должны учитываться, мы и наши права.
Избирательные в том числе. Мы должны иметь право выбирать тех людей, которые сегодня будут приходить к власти и будут распоряжаться будущим нашей страны. Давайте я отвечу. Так, прошу. Хочу вам ответить, уважаемый мой собеседник. Никто не против того, чтобы наши конституционные права были защищены. Избирательные права. Но мы хотим, чтобы они были прозрачными, чтобы мы контролировали этот процесс. А вы нас опять пытаетесь завести в схемы, которыми мы жили все 25 лет. Я говорю о другом. Вы, наверное, меня не слышите. Вы могли бы пояснить, какие это самые схемы, от, чтобы больше конкретизировать? Смотрите. У нас в стране, в 13 статье Конституции, я могу ее зачитать. 13 статья Конституции. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключно морської економічної зони, і є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. А тепер я вам зачитую 142 статтю Конституції, де ви кажете, чому я так до виборів відношусь. Я дуже поважаю виборчий процес, але... От вона... Сто 143 стаття. Територіальні громади, села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи керують своїм майном, затверджують ці програми. Так от, коли в нас немає територіальних громад як власників, необлікована власність, кого і куди ми обираємо, яким чином вони нашу власність віддають олігархам. Скажіть мені, будь ласка, спікер, чому ви кажете, що я у чомусь помиляюсь? Я кажу, що мені потрібно вибори, але ці вибори повинні бути прозорими, як у всьому світі. А нам пропонують... і переселенцям, і іншим громадянам. Гібридні вибори. Я проти цього. Я проти того, щоб неконтрольовані вибори вважати тими, що вони нормальні. Ми 25 років живемо в державі, де нас грабують. От про що я кажу. Ви не розумієте? Добре, давайте зупинимось на хвилинку, так, бо в нас є дзвінок нашого телеглядача або радіослухача. Доброго вечора. Хто ви звідки? Представтесь та ставте своє запитання. Демченко Юрій Леонідович, Рубіжна Луганська область. Я почетний донор. 33 роки здававши кров безвозмездно. Більше 100 літрів крові здав за 33 роки. Вот обращался и в Красный Крест, и на переливание. Ну, на переливание мне в Красный Крест обратился, а не иди на переливание. Пошел на переливание. Конкретизуйте, будь ласка, свое запитание. Все новые, и начальник новый. Говорит, ну, данные мои записали все. Говорит, ну, это только через президента. То, что до этого терапевт работал на переливании. Она собирала документы на присвоение мне. Жаль, обмежені в часі. Скажіть, будь ласка, в чому ваше питання? Ордена Пирогова. Ну, не знаю, отправила она или нет. Так что, а сейчас уже я 12 лет кров не сдаю. Ваш дзвінок не за темою, маємо його перервати і пропоную повернутись от до бесіди. Пані Яно, як ви прокоментуєте ті тези, так і ті слова, які висловив пан Ігор? Ну, мне кажется, сегодня просто вопрос у нас в студии именно по
правам переселенцев голосовать, да, возможности реализовать это право, гарантированное Конституцией. И, собственно, о том, что непрозрачны эти выборы в стране, по мнению моего собеседника, или еще есть какие-то вопросы, это не совсем, собственно, по моему мнению, относится к теме беседы. И я прошу не воспринимать, собственно, мои слова критично. Тут важно понимать, что это относительно, собственно, вопроса избирательных прав переселенцев. И в контексте именно новых объединенных территориальных громад я хочу добавить, что вот единые реестры, которые ведут Управление социальной защиты, они не могут дать на сегодняшний день количество реально переселенцев, которые проживают в этих территориальных громадах. Такой учет могут дать только сами громады. То есть на сегодня мы даже не знаем, какое количество людей уже в этих новых громадах проживает. И какое количество людей туда платит налоги, и вот они просто в эти громады в виде субвенции не возвращаются, понимаете? И нереализованность прав в виде голосования – это ведь не единственное, да? То, что мы не можем выйти из статуса перемещенного лица, заставляет людей вот уже четвертый год проживать в статусе СЖО, так называемых, сложных жизненных обстоятельствах. И я хочу пана Игоря сказать, что я не против того, что вы говорите. Я говорю о том, что сегодня нужно все-таки найти выход из сложившейся ситуации и дать возможность реализовывать людям конституционное право. И дать возможность людям влиять на политику вот эту в Украине, на формирование этой политики. Сегодня у нас просто этой возможности нет. І вже зараз з нами на зв'язку є Павло Лисянський, це директор правозахисної організації «Східна правозахисна група». Пане Павло, доброго вечора. Добрий вечір. От обговорюємо тут в студії тему того, що от немає у внутрішньопереміщених осіб права голосувати на місцевих виборах. На вашу думку, наскільки це необхідно, надати їм таке право? Это конституционное право человека, статья 38 Конституции Украины. Каждый человек имеет право на участие в государственных делах через изъявление воли в референдуме, местных выборах и так далее. Я считаю, что это нарушение права человека, и это недопустимо. Но, понимаете, эта проблема ведь уже не новая. Я как бы солидарен с другими правозащитниками, которыми и организациями, и активистами. Вот у вас, наверное, тоже люди в студии, я правда не знаю, кто также выступает по этой проблематике. Но что я хочу сказать. Этой проблеме уже 3 года, и наш упор переселенцев, я тоже переселенец, я тоже не имею права голоса. Потому что мы эту проблему не решили. И кроме как малочисленные акции протеста под парламентами, да, там до 100 человек, иногда 200, может, 300 выйдет, мы ничего не можем сделать. А нас на самом деле около 2 миллионов человек, даже больше сейчас. И наша задача объединить, консолидировать усилия и в конце концов прижать парламент к стенке неопровержимыми нарушениями своих же прав. Ведь, знаете, моя правозащитная практика подтверждает то, что дело, кроме как человека, чьи права нарушены, эти права никто не защитит. Только от этого человека зависит, от его энергии, как он хочет защитить свои права. Поэтому нам необходимо самоорганизоваться, все-таки 2 миллиона человек, и в конце концов поставить точку в этом нарушении прав. Мы такие же люди, как и все украинцы. Мы не виноваты, что у нас началась война. И то, что нас вот так вот просто берут и манипулируют, ведь на самом же деле это вот вопрос политический. Нам же не дают права голоса не потому, что у них там какие-то сложные схемы, а просто они боятся, что мы будем голосовать за оппозицию или, в администрации президента часто, знаете, в кабинетах звучит, потому что, кого могут выбрать переселенцы? Только тех, за кого они голосовали на Донбассе. Это уже наше право, кого мы выберем. Это мы уже будем голосовать. У нас есть право на волеизъявление. Понятное дело, что за коррупционную власть и за неэффективную власть мы не будем голосовать. Но голосовать и выбирать – это наше конституционное право, которое закреплено в международных нормах. И я знаю позицию международных партнеров Украины и доноров Украины, которых возмущает тот факт, что правительство так хаотически относится к правам своих граждан.
А от на вашу думку, сьогоднішня акція, точніше сьогоднішній флешмоб, який відбувся під стінами Верховної Ради, він дасть якісь конкретні результати? Тому що ті, хто сьогодні були під Верховною Радою, вони висували вимогу, щоб от найближчим часом цей законопроект був прийнятий. А ви знаєте, це хорошо, що пройшов такий от флешмоб, безусловно, це хорошо. Единственное, что погода, никто не думал, когда планировалась эта акция, насколько я понимаю, хотя я не имею отношения к этой акции, что минус 9 в марте никто не ожидал, что будет, поэтому все надеялись все-таки на более теплую погоду. Но случилось так, как случилось. Вы знаете, это одна сторона медали. Дальше идет парламентский цивилизованный лоббизм. Есть определенные депутаты от оппозиционных сил, я сейчас не говорю за оппозиционный блок, я сейчас говорю за те партии, которые не входят в оппозицию, и те нефракционные депутаты, которые будут помогать правозащитникам лоббировать этот процесс. Ведь на самом деле, кроме как акций протеста, мирных собраний и цивилизованного лоббизма, да, через government relation, то есть через продвижение, у нас ничего нет, мы этим ограничены. Но я вам хочу сказать, что я слышал требования правозащитников своих коллег, они планируют провести парламентские слушания, одним из требований парламентских слушаний, и после парламентских слушаний уже выставить там законопроект на комитет и так далее. Это очень долго. Я считаю, что в нашем случае, если мы как переселенцы хотим защитить свои права, то нам необходимо объявить бессрочную акцию протеста. Ну и нас услышат, если под парламентом будет где-то человек 5-10 тысяч человек. Вот тогда действительно услышат и в комитетах начнут быстрее крутиться и продвигать этот законопроект. Потому что я прекрасно осведомлен о парламентской работе, потому что последний год я на полставки работаю в парламентском комитете по вопросам семьи, молодежной политики, спорта и туризма. Я прекрасно вижу, как продвигается законопроект. И я вижу те механизмы, которые могут способствовать для того, чтобы этот законопроект принят. Потому что сейчас мы лоббируем такой же законопроект по осужденным, предоставлению статуса осужденным. И буквально через неделю будем блокировать посольство Российской Федерации. Дуже дякую вам, пане Павло, за те, що долучились до обговорення та висловили свою думку. А я нагадую вам, шановні телеглядачі, що з нами на зв'язку був Павло Лисянський, це директор правозахисної організації «Східна правозахисна група». І от пан Павло говорив про те, що деякі депутати, вони бояться того, що переселенці з Донбасу, вони будуть голосувати за опозиційний блок. І от вас, пане Ігоре, хочу спитати, на вашу думку, наскільки це політичне питання? Це всі питання з приводу виборів, голосувань, вони зосереджені політичні партії, де говоряться між собою. Все крутиться вокруг денег і вокруг собственності, вокруг землі. Вот лоббирование всіх законів, які нам предлагають, это своего рода, как вам сказать, это раздача. Понимаете? Вот. Поэтому, когда нам говорят, мы сейчас, если мы предлагают нам выйти под Верховную Раду, стать 2 или 3 тысячи человек, и депутаты испугаются и примут тот необходимый закон, который год пролежал в Верховной Раде, и движение ноль было. Никогда этого не было и не будет. Мы приезжали туда, ставили палатки, жили под Верховной Радой. Есть те, кто управляет политическими проектами, которые находятся в Верховной Раде. Это олигархи, это проворовавшиеся несколько десятков человек. Им невыгодно, чтобы мы принимали решения, чтобы народ контролировал. Поэтому и избирательный процесс у нас непрозрачный. Поэтому и переселенцам не дают голосовать, потому что люди просто возмущены той ситуацией, в которой они оказались. Они государству доверяли, они 25 лет считали, что живут в нормальном европейском государстве, и вдруг нам предложили, не назвали войну войной, назвали это АТО, но тем не менее стреляют и убивают, каждый день гибнут наши ребята, а нам говорят все равно, что у нас нет войны,
Если англичане уже забирают своих представителей из соседнего государства, а мы до сих пор с ними ведем переговоры, торгуем и так далее и тому подобное. То есть бизнес у них первым, у тех, кто занимается сейчас вот этими процессами, чтобы притормозить Конституцию, да, у них на первом месте бизнес. Как продолжать воровать? Наши проблемы, проблемы переселенцев, наше горе, наши беды им... До одного міста. Поэтому... Зрозуміла ваша думка. Так, в нас є вже дзвінок нашого телеглядача або радіослухача. Доброго вечора. Хто ви звідки? Представтесь та ставте своє запитання. Добрий вечір. Мене звати Наталія. Слідимо за Ігорем Затрубським. Ігор, ми вас підтримуємо і розділяємо вашу точку зрения. По поводу Яни і Старобєвська, я хотіла би сказати, що... Мне кажется, она не совсем понимает то, что хоть она является переселенкой, она теперь имеет прямое отношение к определенной территориальной громаде. Она должна понимать, какое имущество этой территориальной громаде принадлежит, и даже после выборов она должна понимать, что она как громадянка должна осуществлять контроль за его использованием. И по поводу выборов. К сожалению, не только переселенцы не имеют права принять участие в выборах. В данной ситуации мы, жители Попаснянского района, оказались в аналогичной ситуации. У нас в 2015 году не были проведены местные выборы. И мы вот имеем отношение с нашей местной властью, которая всячески наши права нарушает. Да что у нас дело до разбирательства с Центральной избирательной комиссией? Они там всячески законы придумывают, которые ограничивают наши конституционные права. К сожалению, Павел Лисянский уже вышел из эфира, но я думаю, мы найдем его телефон в интернете и зададим вопрос, не пробовали они решить этот вопрос через позорную заяву в административную, а потом в конституционный суд. Потому что я не бачу іншого выхода в данной ситуации. Пані Яно, прошу вас, прокоментуйте цей дзвінок, тому що глядачка або радіослухачка, вона зверталась безпосередньо до вас. Ну, я хочу сказати, що, в принципі, я знаю закон про місцеве самоврядування і читала закон о децентралізації, о том, що я можу участвувати, це однозначно. Річ йде о другому, да? Може бути, там невнимательно слушали, а можливості прийняти участь в голосуванні. И здесь, собственно говоря, просто, по-моему, недопонимание. Я больше комментировать о чем? Я говорю о том, что государство сегодня тратит серьезные деньги, поддерживая статус именно вот переселенца для тех людей, которые в нем не нуждаются. Вот процесса выхода, те люди, которые купили жилье, а ведь таких много, даже не говоря о том, кто просто проживает и регистрируется. Вот с этими людьми как быть? Даже приобрев жилье, ты не можешь лишиться статуса, и тебя точно так же будут ограничивать в правах, лишать пенсии, ты не можешь голосовать, можешь обслуживаться только в одном ощадбанке. Ну, то есть масса ограничений идет именно с этим статусом. Здесь вот надо в комплексе разбирать эту проблему. Избирательное право – это одна большая часть, но это не основная проблема. А о том, что процесс именно избирательный, он недостаточно прозрачен. Я Игоря поддерживаю однозначно. И о том, что достаточно малочисленной была акция, я тоже знаю. И наша организация поддерживала на самом деле эту акцию. Мои коллеги были сегодня там, присутствовали на этой акции. На самом деле, вот Павел говорил о том, что долго законопроекты сейчас проходят. Возможно, и быстро. Вот как раз-таки на агитационных материалах акции сегодняшней было написано 12 дней достаточно. Так вот это 12 дней, собственно говоря, по предварительным расчетам правозащитников, которые лоббировали этот проект закона 62-40, они подсчитали, что в принципе 12 дней достаточно пройти все бюрократические процедуры для того, чтобы этот законопроект был принят. В нас є ще один дзвінок нашого телеглядача або радіослухача. Доброго вечора, хто ви, звідки, представтесь та ставте своє запитання. Олександр, село Нововимирівка, Біловодський район. Так, ставте своє запитання. Я підтверджую Ігоря Затрубського. Він дуже освічена людина.
І от, от він читав статтю 143 Конституції, а тут 142 Конституція, стаття. Значить, написано, матеріальні фінансові послуги місцевого самоврядування являються двіжове імущество. Місцевий бюджет, відміння суспільства, земля, природні ресурси, знаходящиеся в собственності територіальних громад сіл. Получається, в нас, значить, зробили об'єднану громаду, да, ну, не організували в селі, наприклад. Тут уже власть позаботилась о том, что, например, у нас есть село, да? Значит, 30% населения выдали, ну, землю, распаивали там конный завод, да, допустим, получили по 12 гектаров земли. Другие, значит, 30% им учителя там, ну, такое. На жаль, зірвався телефонний дзвінок. Я, так, що можна, відповів. Я зрозумів, про що запитує цей громадянин. Ви 100% праві. В 142 статті Конституції чітко прописано, що основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно. Так от, коли це майно, рухоме і нерухоме, обліковано в громаді, так? Є реєстр цього майна, ви обираєте депутатів громадою і даєте їм право управляти цим майном. Не продавати там якимсь олігархам, здавати в оренду за копійки, а потім брати гроші і купляти собі дорогі автівки. Ні, управляти і контролювати. Оце є територіальна громада зі статусом власника. А коли нам кажуть, що ви об'єднайтеся без майна, об'єднайтеся, вам буде легше, там буде грошей вам дамо. А хто не об'єднається, грошей не дамо. Розумієте? Тому допоки ми не зробимо, не відстоїмо свою конституцію, нашу конституцію, це наш єдиний захист. Наші права захищає конституція. І от тоді встановиться конституційний лад. Ми облікуємо наше майно, будуть реєстри виборців, тоді проводимо вибори по Конституції, по закону, контролюємо виборчий процес, контролюємо депутатів, ми наймаємо їх на працю. Вони будуть працювати на громаду, а не на свою кишеню. І олігархи від корита відходять. Хай вони там збирають свої чемодани і від'їжджають. Хто на восток, на схід, хто на захід. Отак. А вони нам запропонували війну, назвали її гібридною. Пане Ігоре, в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Хто ви, звідки? Представтесь та ставте своє запитання. Добрий вечір. Це Олексій, Городець Донецьк. Да, я согласен с гостем в студии, что наши государственные чиновники не выполняют свои обязанности по отношению к переселенцам, а если выполняют, то лично в корыстных интересах. Так вот, как бы на личном примере я скажу, что у меня много друзей, которые являются переселенцем как с Луганской области, так и с Донецкой области, в частности, большинство из них это район Антрацита. Вот. И у них, куда бы ни они ни обращались, никто из них за это время еще ни разу не получил никакой помощи. Абсолютно. Ни юридической в праве консультации, ни по устройству на работу. Их просто игнорируют. Скажите, есть ли какие-то общественные организации, к которым бы могли обратиться эти люди по защите своих прав? Спасибо за ответ. Пані Яно, прокоментуйте, будь ласка, цей дзвінок. Ну, я, если можно, быстренько тот предыдущий звонок. По поводу сейчас звонка, а в Северодонецке работает достаточно активно, кроме нас, представителей, вот именно советников, я и есть в Лисичанске Юлиана Гасанбекова, а есть еще организация «Право на захист», которая ведет достаточно активную, в принципе, успешную адвокационную кампанию именно прав ВПО. А кроме того, вот звонок предыдущий по поводу Даниловки, распаевывания паев, конезавод. Это Даниловка-Беловодская громада новая, которая создалась в 2017 году.
И на самом деле Беловодск входит, Беловодский район, в тройку самых больших вот районов, принявших самое большое количество перемещенных людей. Вот именно этот район. И эти люди на самом деле вот в процессе избирательном не принимали участие. Хотя, в принципе, получается, на локальном уровне нет наших представителей, нет депутатов, ну, нет людей, которые представляли бы наши интересы. То есть мы лишены возможности влиять на местную политику. Мы не можем, да, принимать решения в громадах. Количество школ, садиков. То есть, в принципе, налоги мы платим, а решение... Конечно, юридически о том, что и предыдущий звонок был в студию по поводу того, что мы участвуем в контроле и мы можем работать в органах местного самоврядования в новых объединенных громадах. Но опять же, избирательное право, то есть базовое, которое нам гарантировано Конституцией, у нас отсутствует. Хотя 27 марта на самом деле уже год, как закон, проект закона 6240 лежит в Верховной Раде, і він з місця так і не здвинувся. От в нас вже є на телефонному зв'язку Юрій Гримчак, це заступник міністра з тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. От зараз обговорюємо тут в студії те, що внутрішньо переміщені особи, вони не можуть голосувати на місцевих виборах, так? Тому що є певна невідповідність між, точніше, тими законодавчими актами, які наразі прийняті, і Конституцією. От на вашу думку, коли народні депутати приймуть цей закон, який дозволить внутрішньо переміщеним особам голосувати на місцевих виборах? Ну, чесно кажучи, я не є народним депутатом, на жаль, чи на щастя, і не можу сказати, коли це буде. Ми маємо надію, міністерство, що буде найближчим часом, щоб ВПО мали можливості приймати участь в виборах ОТГ. Але, за великим рахунком, нам треба в державі змінювати філософію взагалі, участі в виборчих кампаніях і те, що колись там було прийнято як реєстрація, і на підставі цього у нас люди приймають участь у виборах. Це не зовсім правильно, тому що, ну, якщо брати, наприклад, Київ, місто Київ, то у нас, окрім ВПО, тут ще пару мільйонів трудових мігрантів, які десятиріччями живуть в Києві, але зареєстровані в інших містах. І вони тут платять податки, це теж правда, те, що казала ваша гостя. І за великим рахунком, там, де людина платить податки, як фізична особа, вона має право приймати участь у виборах. Пане Юрію, а на вашу думку, наскільки от необхідно приймати такі зміни до законодавства? Ну, це я ще скажу. Це людина може приймати участь в виборах, в місцевих громадах, і що вона є членом громади. І от на сьогоднішній день, в різних країнах по-різному, але в середньому, якщо людина більше ніж півроку проживає на території міста, наприклад, да, то вона вже вважається членом громади і має право приймати участь у виборах. Але у нас запобіжників не так багато проти фальсифікації на виборах, бо велика кількість була різних. Прописували всіх там студентів на виборчих дільницях і тому подібне. Тобто тут треба знайти баланс, який я розумію, закон, який там внесений в Верховну Раду, він якраз більш-менш цей баланс забезпечує. От є така думка політолога Костя, його ім'я Кость Бондаренко, так, він висловився наступним чином, от з приводу цієї теми, що переселенці можуть стати додатковим адміністративним ресурсом, який впливатиме на результат виборів. Ми не можемо виключати ситуації, коли комусь із кандидатів не вистачатиме кількох сотень голосів на свою підтримку, і тоді можуть з'явитися переселенці, реально чи на папері, які проголосують за цього кандидата. Тобто, потенційно, це додатковий ресурс для маніпуляцій із волевиявленням. От як ви ставите до такої тези? Знаєте, це можливо. Фізично, я ще раз нагадаю, у нас були випадки, коли
студентів примушували реєструватися по місцю розташування гуртожитків для того, щоб вони голосували на виборах. Це було. Але ми, як міністерство, чесно кажучи, трохи інакше розглядаємо внутрішньо переміщених осіб, як людей, які можуть принести велику користь громадам там, де вони українці. Бо це люди, більша частина, розумні, проукраїнські налаштовані, дуже бажаючі, активні, і тому освіта у багатьох є. Тому наявність таких людей в місцевих громадах – це шанс місцевим громадам стати дещо більшими, ніж вони є зараз. В усіх сенсах цього. Так. Дякую вам, пане Юрію, за те, що долучились до обговорення та висловили свою думку. А я нагадую вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, що з нами на зв'язку був Юрій Гримчак, а це заступник міністра з тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. І от обговорювали так тільки що з паном Юрієм, що переселенці можуть стати певним адміністративним ресурсом, і хотілося б і ваші думки з цього приводу почути. От що ви з цього приводу думаєте, пане Ігор? Ну, якщо замміністра каже про те, що да, він погоджується з тим, що є маніпулювання, да, за часів виборів, я додам, що в виборах в наших приймають участь люди, які по 15-20 років вже померли. У нас закриті реєстри виборців, і тому участь у виборах приймають люди для того, щоб підняти комусь рейтинг і проштовхнути його десь на потрібну посаду, приймають люди у виборах. От ми проти цього. Ми за те, щоб контролювати вибори, повинні власники, громадяни. Контролювати вибори, тому що вибори – це дуже важлива річ. 5 років вони сидять, так? Вони зманіпулювали вибори, роздали гроші, гречку, потім 5 років сидять і грабують. За 2 кілограми гречки чи за 200 гривень вони 5 років мільйонами крадуть з цієї громади гроші. Ми проти того, щоб маніпулювали, фальшували вибори. Ми за те, щоб був конституційний лад, щоб ми зробили згідно Конституції Центральну виборчу комісію, контролювали її, на містах зробили виборчі комісії, контролювали. І тоді нема питань. Власник з'являється територіальна громада, тільки не так, як нам пропонує представник обладміністрації, каже, що об'єднайтеся і голосуйте. Ні, ми як власники будемо голосувати. А потім вирішимо, якщо хтось, селищна рада, інша і сусідська, вирішать, що їм фінансами потрібно об'єднатися, щоб вирішувати питання якісь, це може зробити. Але громади об'єднуватись не повинні. Це от сказати, що Австралію соединіть з Америкою. Им будет лучше. Нет, Австралия была и есть, Америка была и есть. Но если им будет выгодно финансово создать какой-то банк, институт или какое-то там предприятие, они соберутся деньгами и сделают. Вот это будет объединение. Зрозуміла ваша думка. З нами вже на зв'язку є народний депутат України Сергій Шахов. Пане Сергію, доброго вечора. Вітаю. Сьогодні під стінами Верховної Ради відбувся флешмоб. Так, люди, які долучились до цього флешмобу, вони закликали народних депутатів прийняти законопроект 6240, який би дозволив внутрішньо переміщеним особам голосувати на місцевих виборах, а не тільки на президентських або парламентських. От скажіть, будь ласка, як швидко цей закон може бути прийнятий? Ви знаєте, цей закон може бути вообще не принятый, потому что невыгодно это сегодняшней правящей коалиции, потому что переселенцы вообще не будут голосовать за эту власть, за этих народных депутатов, за тех, кто рвется к власти. И поэтому сегодняшняя власть боится переселенцев, потому что это всего-навсего 10% от президентских выборов. Ну, это 1 700 000 человек, да? Я сам являюсь переселенцем, прописанный в городе Стаханове, как патриот Украины. В данный момент поддерживаю переселенцев, которые бьются за это голосование, потому что нам нужно изменение власти в стране.
и люди ждут этих изменений. В действительности сегодня идет грабеж нашей страны властью и кабинетом министров, и чиновников на местах, и тем старым бородавкам, которых еще кресел не вырвали, ну, и децентрализация не прошла в достойном отношении, как должно было быть. Потому что, ну, допустим, вот губернатор Луганской области сегодня ставит препоны по голосованию и по реальным выборам в громады. Это Меловое, это Марковка, и им выгодно сегодня сидеть в своих местах, да? Поэтому вот такая ситуация происходит в нашей стране. Я только за, чтобы закон 60-40 был 62-20, да, вы сказали? 62-40. 62-40 был принятый. Я поддерживаю полностью, ну, и флешмоб, и всех переселенцев, которые требуют сегодняшних перевыборов. Я, как депутат Верховной Рады, выбираться мог, а голосовать я не имею права. Это двойное трактование закона, это полностью нарушение прав человека, это полностью нарушение Конституции. Ну, жаль. Міла, ваша думка. Дуже дякую вам, пане Сергію, що долучились до розмови та висловили свою думку. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що з нами на зв'язку був Сергій Шахов, народний депутат України. І от, пані Яно, хочу спитати вас. Ми трохи раніше обговорювали так тезу одного політолога Костя Бондаренко про те, що переселенці можуть стати от додатковим адміністративним ресурсом у майбутніх виборах. От ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь з такою тезою? Що ви думаєте з цього приводу? Я, конечно, соглашаюсь, и большое спасибо предыдущим спикерам, и Юрию, и Сергею, которые как бы разделяют мою позицию относительно избирательного права перемещенных людей. И вот сегодня мои коллеги-правозащитники стояли на этом флешмобе во время погоджувальной рады, именно по закону 62-40, они вручили Парубию именно обращение с просьбой рассмотреть. И на самом деле я считаю, что вот в контексте объединения объединенных территориальных громад сейчас, вот, который идет децентрализация, достаточно быстрый процесс, вот именно принятие этого закона сформировало бы новое веяние, новое вливание, новое дыхание в эти выборы. На самом деле многие из нас, я в начале нашего разговора говорила о том, что переезжали и перевезли свой бизнес сюда. Мы платим налоги, и мы действительно, ну, я в этом уверена лично я, что мы ресурс для громады. Многие из нас приехали со своим и бизнесом, со своим багажом знаний, стали здесь вести активную деятельность, работать, платить налоги. И я не могу вам сейчас сказать, вот какое количество из нас, принимая этот закон 62-40, пойдет завтра голосовать. Но я уверена, что реализация этого права, право голосовать на местных выборах, позволит нам сделать более открытым этот процесс голосования, формирование новых объединенных территориальных громад и откроет, собственно, двери нашего государства для нас, как для перемещенных. Пані Яно, от одна користувачка Facebook, вона написала наступне, так, її ім'я Наталка Залавська, і вона напише, що так і об'єднаних громад нема. Знайдіть хоч одну зареєстровану об'єднану територіальну громаду, та й покажіть хоч один бюлетень, де люди голосували за ОТГ, голосували за сільського голову, а під соусом ОТГ проведено знищення сільських рад для полегшення віджиму власності, для полегшеного віджиму власності. От як ви ставитесь до такого коментаря? Ну, на самом деле, тут мне непонятен вопрос сам, собственно говоря. Выборы назначаются и проводятся. Существует порядок, который регламентируется законодательством. Да? Децентрализация на самом деле идет достаточно быстро сегодня. И мы ожидаем к 2018 году все-таки 50% получить объединенных территориальных громад на территории Украины. Луганская область не самая передовая на Украине, но тем не менее, вот здесь мы упоминали Беловодскую громаду, которая объединилась в межах района. Есть другие громады малые, вот так как Чмиров. Пані Яна, на жаль, залишилось мало часу. От пане Ігорю, як ви прокоментуєте цей коментар з Фейсбуку? Я понимаю так, что вот мой собеседник, Яна, да, она работает в системе администрации, и поэтому она должна нам рассказывать
и проповедовать тот месседж, который прописан. То есть добровольное объединение громад. Нет такого в Конституции. Нет этого. Это нарушение. Это нарушение наших конституционных прав. Объединяться могут сельрады за своим бажанием, когда у них облекована властность. А когда нас добровольно объединяют, извините, это можно не, назвать не децентрализацией, а коллективизацией, только современной, гибридной. Мы хотим четко и жить по закону и по Конституции. Вы почему нас лишаете этого права? Почему вы нас добровольно, принудительно объединяете без статуса собственника? Ну как так можно прийти в магазин, заплатить деньги за продукты, выйти, посмотреть, что ты купил, а там не продукты, там обман. Не надо так. Мы хотим, вот эта книга, чтобы не нарушалась. Она сегодня нарушается органами власти. Вот таким образом. Пане Ігоре, дякую вам за коментар. Так, давайте залишимо це питання відкритим. На жаль, обмежені в часі, тому маємо завершувати. Нагадую вам, шановні телеглядачі та радіослухачі, що сьогодні з нами у студії був Ігор Запруцький, громадський діяч. До нас долучались по скайпу Яна Любимова, це радниця з питань внутрішньопереміщених осіб Міністерства тимчасово окупованих територій та Міністерства соціальної політики України у Луганській області. Дякую вам, шановні гості, за те, що прийшли та підключились по скайпу. Також нагадую, що з нами сьогодні на зв'язку був народний депутат України Сергій Шахов і Павло Лисянський, це директор правозахисної організації «Східна правозахисна група». Тема, яку ми сьогодні обговорювали, це можливість внутрішньопереміщених осіб голосувати на місцевих виборах. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Ще побачимось.